7 років тому у Тереблі побудували житловий комплекс для переселенців із карстово-небезпечних зон Солотвина. Минув час, та великого переселення так і не відбулося. Зараз тут живуть щонайбільше 10 сімей. Тож, чи буде заселений цей комплекс і чи житимуть тут люди? 7 років без жильців та навіть без господаря. Будинки зарослі чагарниками, обдерті фасади, розбиті вікна, розграбовані квартири. Житловий комплекс «Примара» у Треблі може претендувати на символ безгосподарності та неефективного витрачання державних коштів. Тутешні нечисленні жителі кажуть, з десятка сімей, власне, солотвинських тут 4-5, не більше. Решта – з Луганщини та інших регіонів України. Зараз у двох індивідуальних будинках живуть сім'ї, які створили дитячі будинки сімейного типу. Одна з них – подружжя переселенців із Луганщини, де виховують 3 власних та 3 прийомних дітей. Кажуть, приїхали на Закарпаття ще у 2014 році з початком війни на сході України. У Тереблянському містечку оселились роком пізніше. Вже в 15-му году нас пригласили, сказали, що є дом, новий дом, і ви в ньому можете пожити стільки, скільки буде, ну, потрібно. Поки йде цей конфлікт на Донбасі, ви можете спокійно жити. Дом был абсолютно новый, но абсолютно пустой. Мы спали на матрасах, у нас не было ни столов, ни стульев. Мы с собой не могли ничего взять. Мы как бы, что у нас было? Детская одежда на прохладную погоду, и у нас больше ничего с собой не было. Все, что у нас нажито было, у нас осталось все там. Все наши удобства. А здесь постепенно наживали. Бойлер поміняли, тому що він тек новий. Ну, в общем, все докупали. Будинок Солотвинця вже 7 років служить оселею для багатодітної сім'ї Каралкіних. Але, як розповідає господиня, людина, що запросила їх на проживання, юридично не має права власності на житло, як і решта господарів. Парадокс: ключі є, а документів нема. По документам він не хазяїн, він як би записан в список солотвинський. Він не має права власності, і територія – це ніхто не має права власності, навіть солотвинці, поки не на балансі. Зараз кажуть, що вроді би взяли на баланс. Сьогодні приходили, мерили дом. Я говорю, ви вже третій. Все время приходять, мерять, все время висчитують, скільки потрачено, скільки, які тут дома. Ну, толку поки ще ніякого. Ми поспілкувалися із ще однією сім'єю, яка живе у кварталі та створила дитячий будинок сімейного типу. Кажуть, родом вони із міста Галич на Івано-Франківщині. Мають 3 власних та 8 прийомних дітей. У Треблі оселились 1,5 року тому. Будинку жінки із Солотвина, яка відмовилася переїжджати. Господарка будинку померла, а її донька дозволила мешкати там прийомним батькам з дітьми стільки, скільки буде потрібно. Розповідають, коли в'їжджали до будинку, він був повністю розграбований. В кухні був умивальник, в туалеті раковина і умивальник, і умивальник, і ванна в санузлі. Сантехніки не було. Що навіть щитова, де електрика, все було видерто, одні провода торчали. Багатодітний батько каже, умови для виховання дітей тут гарні. Поруч – природа. І малеча, чиє дитинство минуло у дитбудинках, не так часто хворіє, як раніше. Діти навчаються у навчальному комплексі, розташованому поруч. Кажуть, стати на облік на новому місці допомогли у службі у справах дітей Тячівської РДА, а будинок облаштували самотужки. Ми самі все покупляли, як чоловік казав, і бойлер, і меблі, які могли, і такі-сякі, як кажуть, але все придбали для дітей, як могли. Усі питання, що стосуються життєдіяльності комплексу, воду, електропостачання, жильці вирішують разом за власний кошт. Хоча водяні насоси часто псуються, на невелике навантаження вони не розраховані. Мешканці не знають, що очікує в майбутньому на них і на весь квартал загалом. Кажуть, іноді важко спокійно спостерігати за тим, як колись абсолютно нове житло руйнується і розкрадається. Спочатку ще викликали поліцію на крадіжки, але правоохоронці руками розводили. Як складати протокол, якщо житло нічиє? Можливо, щось зміниться з реформою місцевого самоврядування, і місцева влада отримає більше важелі для впливу на ситуацію. Що чекає далі на житловий комплекс у Треблі з таким питанням? Ми звернулися до голови Буштинської територіальної громади, на території якої він розташований. Зараз була в нас робоча нарада з головою обласної ради. Прийняли таке рішення, що цей комплекс зараз буде тренувати на баланс Буштинської територіальної громади. І потім будемо виділяти то слабозабезпеченим людям,
щось залишиться в комунальній власності, так як громада новостворена, і нам потрібно буде якесь майно, приміщення для наших комунальних установ. І десь відсотків 30, ну, чи 40, там ми ще не вирішили це питання, передамо в оперативне управління обласної ради, у зв'язку з тим, що це будувалося за державні кошти. Йде процес передачі документів в Пушкинську територіальну громаду. І шукаємо зараз замовника на технічні паспорти. І будемо вдоляти і приймати комплекс на баланс територіальної громади. Посадовець вбачає позитив та користь у тому, що громада отримає комплекс вартістю у мільйони гривень. І додає, питання, чи і надалі житимуть у кварталі нинішні жильці, ще не вирішене. У перспективі, як зазначив Руслан Янчій, планують разом з Тячівською райдержадміністрацією проводити робочі зустрічі з солотвинцями, які свого часу отримали ключі від осель, щоб з'ясувати причини відмов від переселення, а відтак спільно приймати рішення.